І про медицину у Бердянському районі, а також адміністративну реформу. Губернатор Запорізької області пообіцяв створити нові робочі місця і якнайшвидше відкрити нову амбулаторію. Продовжується процес створення Бердянської районної державної адміністрації. До об'єднаного Бердянського району входить 109 населених пунктів, 2 міста та 2 селища. Попереду вирішення багатьох проблемних питань. Величезні були питання і занепокоєння саме в проведенні реформ галузі охорони здоров'я у всіх нас тут присутніх. Але ми справились, ця ситуація пішла вже тепер в правильному напрямку. Лікарні у нас передані на рівень ОТГ, нічого не втрачено, процедура налагоджується. Під час реформації створення нового органу найважливіше – зберегти робочі місця. Тому всіх зберегти, переговорити з громадами, я гадаю, громади це теж розуміють, всім знайти роботу, да, в місті, щоб люди на вулиці не залишились. Також новопризначений губернатор завітав до амбулаторії у селищі Болгарка Бердянського району. Її будівництво тривало 2 роки і от-от його мають завершити. В амбулаторії лікуватимуться 5,5 тисяч мешканців Бердянського району. Всього об'єкт коштував понад 12 мільйонів гривень. Залишилося провести комунікації, встановити протипожежну сигналізацію, обладнання та вентиляцію. На це мають знайти ще 800 тисяч гривень. Амбулаторія вже встигла стати такою собі меккою для політиків Запорізького регіону. Сюди контролювати роботи на вже майже готовому об'єкті приїздив і попередник Олександра Старуха Віталій Боговін. Сподіваємося, що цього року амбулаторію таки запустять.